перше. Історія краще запам'ятовується, якщо її обговорювати. Не перевантажуйте себе датами. Зробіть акцент на тих, які зазначені у програмі ЗНО, а лік запам'ятовування скористайтесь картками. Побудуйте роботу над тестом. Перегорніть усі сторінки і візуально опрацюйте подану інформацію. Це трішечки вас заспокоїть. Щодо карт. Потрібно не запам'ятовувати їх, а вміти аналізувати, адже завдання можуть бути різноманітними. Зверніть увагу на такі моменти, як міста, державні кордони, напрями руху військ, і, можливо, в них вже ховатиметься відгадка. Ознайомтеся з правилами проходження тесту, щоб не втратити бали на якихось дрібницях. І з правилами виправлень, і з правилами поведінки, звісно.